Першу партію рукавів для зберігання зерна отримали агровиробники Хмельниччини. У них можна зберігати до 200 тонн зернових та технічних культур, переважно пшеницю, соняшник, сою, ячмінь та кукурудзу. А також передали 6 спеціалізованих завантажувальних машин. Сьогодні фермери, як вже ми назвали, 66 сьогодні заявилось. Думаю, що сьогодні ще буде велика кількість до заявки. Рукави високої якості, які не пропускають ультрафіолет, дозволить зберігти наше хмельницьке зерно високої якості, не втратити. І це буде суттєва допомога фермерам. Так що слава Україні і в добрий путь. Рукава для зберігання для аграріїв придбало Міністерство аграрної політики та продовольства України спільно з продовольчою сільськогосподарською організацією за донорської підтримки урядів Японії та Канади і Австралійської благодійної організації. В довійськовий час портами України експортувалося в рік більше 60 мільйонів тонн зерна. Ми взагалі держава аграрна, Хмельниччина, зокрема, аграрний сектор. В нас найкращий, найвищий показник по збору зернових за підсумками жнив 2022 року. І це факт. Ми розуміємо, сьогодні є великі проблеми по експорту нашої продукції. Аграрний сектор, який сьогодні матимуть вже можливість в нормальних умовах, в нормальних сучасних рукавах кочева і багаторазового використання зберігати свої зернові культури. Віримо, що своїми діями спільно ми наближуємо перемогу. І ключове, аграрії матимуть можливість зовсім скоро експортувати, реалізовувати свою продукцію по хорошим, вигідним цінам. Цього сезону агровиробники використовуватимуть рукава поряд з елеваторами. Це дозволить розширити потужності зберігання зернових та забезпечити продовольчу безпеку країни.